Від початку року в Запоріжжі зафіксовано 120 випадків захворювання на ротавірусну інфекцію. З них 104, коли занедужали діти. Це трохи більше, ніж за аналогічний період минулого року, але епідемічно не критично, кажуть в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. У групі ризику діти молодшого віку, вони хворіють частіше за дорослих через те, що більше контактують, перебуваючи в групах дитячих садочків, центрів розвитку чи на ігрових майданчиках. Шлях передача інфекції не повітряно-крапельний, а побутово-контактний. Якщо одна дитина в колективі захворіла, то протягом наступних 7 днів можна чекати на нові випадки зараження. Якщо хворий є всередині родини, то слід дотримуватися елементарних правил санітарно-побутової гігієни. Частіше мити руки, забезпечити хворого окремим посудом, робити вологе прибирання, користуватися антисептиками. У введенні масочного режиму потреби немає. Вірусна інфекція має різний перебіг, в тому числі і важкий. Тому, звертаюся до батьків, діти ранніх віків, до 8, до 9 років, якщо ви бачите такі симптоми, як підвищення температури, обов'язково, біль у животі, нудота, блювота, діарея, звертайтесь до свого сімейного лікаря, отримайте фахову консультацію і будьте готові, що дітки переважно до 6-7 років можуть бути проліковані в умовах стаціонару. В разі, якщо інфекція перебігає легким шляхом, можливо амбулаторне лікування. У аптеках вільно продаються швидкі експрес-тести на ротавірусну інфекцію. Тому придбайте рототест, і якщо ви побачили у дитини ті ознаки, про які я сказав, слідуйте інструкціям і отримайте результат. Для дітей самих ранніх віків, від 6 до 32 тижнів від народження, є можливість комерційної вакцини Ротарікс. Вона також є у вільному доступі. Попередньо проконсультуйтеся зі своїм сімейним лікарем, отримайте рецепт, придбайте вакцину, поверніться до пункту щеплень і зробіть щеплення. Щеплення дає імунітет на термін до 5 років. І якщо це не обезпечить вашу дитину від захворювання, то це збільшить її шанси на легкий перебіг захворювання.